прямому ефірі новини UA Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Представники Державної архітектурно-будівельної інспекції Одеської області вручили припис забудовнику ділянки на пляжі Ланжерон в Одесі. У документі повідомляється про перевірку будівельних робіт, які проводить товариство з обмеженою відповідальністю НЕРМ. Це огорожена навколо забудови на пляжі Ланжерон. Сьогодні будівельників тут немає. На місце приїхали представники прокуратури. Вони відреагували на заяву щодо самовільного захоплення цієї земельної ділянки, яку написали члени Одеського автомайдану. Наше заявлення оно передано в Приморський відділ поліції, і ми будемо в дальнейшем контролювати непосредственно розслідування цього преступления. У них земельный участок отведен, они строят в пределах земельного участка. Ну, должно быть какое-то расстояние конкретно, то есть должно быть не дальше, чем 30 метров от моря. Есть какие-то нормы расчетные, наверное, которые дают им право определить это расстояние. До розмови приєднався адвокат громадської організації «Автомайдан». А вот сейчас есть представители ДАБИ Одесского, они бы хотели вручить документы. В курсе есть тут кто-нибудь представитель застройщика? Представники Державної архітектурної інспекції вручили припис щодо проведення перевірки довіреній особі забудовника. Вона від коментарів відмовилася. Ні, я не буду давати коментарі. Без коментарі. Ви представник забудовника? Та хто? Я представник, так. За довіреністю я представила працівникам ДАСК. Тобто з цього моменту офіційно у нас застройщик повідомлений, що будь-які будівельні дії дальніші, вони заборонені. Ну, будет проводиться проверка, они подписали, да, направление. Мы будем в течение 10 дней проводить проверку. Перевіряти будуть, чи відповідають будівельні роботи цільовому направленню проекту під рятувальну станцію. Наказу про заборону проведення будівельних робіт на пляжі у представників ДАБІ Одеської області з собою не було. Я взагалі не розумію, як ви плануєте зараз проводити перевірку без приказу, копії, він належащим образом завірений. Так, буде перевірка, будуть всі копії, звісно. Перевірка закінчиться через 10 днів. Лілія Демидова, Борис Мислівцев, UA Одеса. Нагадаємо, Державна архітектурно-будівельна інспекція України наказом від 28 вересня анулювала дозвіл на виконання будівельних робіт на пляжі Ланжерон та виключила з єдиного реєстру документів, що дають право на їх виконання. Очільника міської організації партії «Сила людей» Олега Михайлика виписали з міської лікарні номер 1. Інформацію про це нам підтвердив головний лікар медичного закладу Євген Григорів. У тілі пораненого залишилася куля. Адвокат Михайлика Вадим Оксюта заявив, що виймати її планують у закордонній клініці. Куля, ми все зробимо для того, щоб вона вилучалася за кордоном. Тому що ми не довіряємо системі, ми боїмося підміни. У нас до цих пір немає розуміння, яка зброя використовувалася, чому ці троє мають бути причетними. Чувствую хорошо, бувало, звісно, намного краще. Человек, который занимается спортом и не может взять в руки стакан, чувствует себя очень плохо. Даже не столько физически, сколько морально. Олег Михайлик розповів, пам'ятає обставини нападу на нього. За мной действительно следили. В какой-то из них и из дней я видел явную слежку, когда я отъезжал от своего офиса. Вечером я пошел купить воды и каких-то фруктов в обжору. Маленьких арбузов уже там не было, и тот, который был, оказался самый маленький в районе 7 килограмм. Я его, как обычно, нес домой и в какой-то момент почувствовал сильную боль и горячо с левой стороны груди. Я не видел, никто мне не шел ни навстречу. Я не видел, кто стрелял. Я не слышал выстрела. Я, честно говоря, даже не знаю, как это произошло. Нагадаємо, 22 вересня на очільника міської організації партії «Сила людей» Олега Михайлика скоїли замах. У нього стріляли на вулиці неподалік від його дому. Куля через руку потрапила у грудну клітину. Національна поліція вручила підозру трьом чоловікам, яким обрали міру запобіжного заходу у вигляді 60 діб перебування у СІЗО. Адвокат одного із підозрюваних Торніке Герасина Володимир Поярков стверджує, що його підзахисний – людина з інвалідністю.
5 жовтня училище імені Олександра Маринеско святкує своє 120-річчя. Колона курсантів навчального закладу пройшла урочистим маршем вулицями Одеси. На Алеї Слави відбулася церемонія посвяти в курсанти мархідного училища. Присягу в цьому році дали 190 курсантів. Куди б не закинула нас доля, клянемось завжди шанувати гідність та горде звання моряка України. Клянемось! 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 Все пройшло прикольно, мені понравилось. Атмосфера була дуже класна, оркестр давав хороший ритм і підтримував нас. Я сподіваюся, що в дальнейшому всіх нас чекають успіхи і все у нас вийде. Інтересне відчуття, торжественне событие. Таке буде тільки раз. Це такі юні студенчі роки, які більше ніколи не повторяться. Тут, прежде всего, ми сформуємося як личність і виростемо, ну і станемо, звісно, достойними своєї професії. Підтримати першокурсників прийшли їх родичі і друзі. Желаю своему сыну и всем курсантам самых больших успехов в жизни, карьерного роста, всего хорошего. Пораду курсантам дали третьекурсники. Иметь хороший багаж знаний уже и как раз накапливать его в течение всего учебного года, да и учебных лет. Ну и как минимум, естественно, уйти в рейс. Ну это лучше главное. Не лениться с самого начала, потому что учимся-то мы всего 3 года, а в основном основные это 2 года, и потом идем в рейс. То есть нужно достаточно знаний за 2 года набить, чтобы уйти в рейс. Знания. Опять же, одесситы красавчики, молодцы ребята, поэтому они всегда успеют во всем. Після покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу першокурсникам вручили залікові книжки, значки та курсантські квитки. Ірина Кийделюк, Володимир Сухов, ЮА Одеса. До Чорноморська на тренування приїхала олімпійська чемпіонка юнацьких ігор зі стрибків у довжину 2014 року в Китаї Єлизавета Бабій. Вона здобула золото у 17 років, зараз їй 21. Єлизавета готується до дорослого чемпіонату Європи з легкої атлетики в місті Глазго, Великобританія. Спілкувалася зі спортсменкою Олена Логінова. Так виглядає перший день тренувань Єлизавети Бабій, олімпійської чемпіонки зі стрибків у довжину. На дитячому шкільному стадіоні в Чорноморську вона готується до чемпіонату Європи. Розпочинає тренування з розминки та розігріву. Тут невероятно чистий воздух, тут пісок, просторні пляжі. Це дозволяє заложити огромну качественну базу для дальнейших участі соревновань і підготовки. Мені кажется, лучших условий я, мабуть, не бачила в Україні. И действительно, психологически очень здесь приятно находиться, рядом море. Это всегда переключает между тренировками и приносит от сбора только удовольствие. Разом с Елизаветою на сборы приехала ее мать Виктория Бабій, яка тренує спортсменку. Виктория – майстер спорту международного класса семиборства. Зараз готує дочку до майбутнього чемпионата Европы. Я надеюсь на и верю в то, что Лиза еще не реализовала себя, она еще очень молоденькая. Ну, зная ее сильный характер, она очень целеустремленная, сильная, и психологически у нее хорошая, устойчивая психика, и физически она сильный человек. Я думаю, что мы многого добьемся в спорте. Была бы только возможность нам подготовиться хорошо, условия были бы хорошие. Після розминки Єлизавета переходить до вправ з перешкодами для зміцнення м'язів та зв'язок. Тренуватиметься спортсменка по 2 години 2 рази на день. Основная задача – это подготовка к взрослому чемпионату Европы, который будет проводиться в середине зимы. Этот старт будет для меня играть одну из важных ролей, конечно же. Это международный старт, официальный старт. И это возможность, очередная возможность реализоваться и завоевать для своей страны очередную медаль. Я думаю, что все у меня выйдет. Тренування Єлизавети Бабій в Чорноморську триватимуть протягом 2 тижнів. Розпочнеться чемпіонат Європи з легкої атлетики взимку в місті Глазго, Великобританія. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА Одеса.
В Чорноморському яхт-клубі стартувала регата «Дружба-2018», яка проводилася задля виявлення кращих яхтсменів Одеси для участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Серед учасників – спортсмени від 8 до 15 років із Одеси, Києва, Миколаєва, Очакова. Змагання відбуватимуться протягом 3 днів. Переможців визначать у неділю. Сьогодні була тільки одна гонка. Для мене не дуже. Я прийшов з 6 конкурентів. Ну, повинно бути десь 35 всього. Це все в цьому. А конкурентів у мене... Ні, для мене. Ні. У мене є тільки конкуренти... 3 конкурента. 76, 85, да, 85 и 101. Фемист – это самая маленькая яхта, на которой начинают дети буквально с 6 лет выходить в море. Кадет – это яхта, в которой и рулевой, и шкотовый, то есть 2 человека. И самый сложный класс, на мой взгляд, это лейзер 4,7, уже большая лодка с большим парусом. Валентин Блях, ЮА Одеса. Наразі це всі новини. Дивіться наш наступний випуск о 20:40. Підписуйтесь також на наші сторінки на Facebook, Instagram та YouTube. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!